Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Веня Голубова. І далі коротко про основні теми випуску. Антисанітарія на кухні, пацюки у школі та дах, який протікає. Жанна Курченко, колишня заступниця директора з господарсько-адміністративних питань школи номер 1 імені Олега Ольжича, показала, в якому стані заклад. Це такі віники у нас в школі, так? Хочеш показати? Ні, я оцім покажу, дивіться. Оцей жар вонючий, оце тут воняє і воно стоїть уже скільки років. І тут нічого не робиться, бачите? Оце жар, оце таке вонюче. Звісно, сюди будуть криси лізти. На Миколаївщині відпочивають діти з Донецької області. 26 школярів оздоровляться в Рибаківці в таборі «Орлятко». Ну, якщо чесно, ну, насправді я жодного разу не був на морі. І вважаю, що там буде класно. І ми розпочинаємо наш випуск. Жанна Курченко, будучи на посаді заступниці директора з господарсько-адміністративних питань школи номер 1 імені Олега Ольжича, виявила багато порушень у навчальному закладі. Екскурсію школу влаштувала і нам. Жанна Курченко пригадує, на посаду її запросив сам директор закладу. Втім, коли вона побачила порушення – антисанітарія на кухні, пацюки у школі та дах, який протікає, вона намагалась виправити ситуацію. Проте виник конфлікт з адміністрацією закладу. Потрапити до школи, аби побачити все це на власні очі, перешкоджала заступниця директора з навчально-виховної роботи Наталія Сидорова. Зараз, так як у нас директор знаходиться у плановій відпустці, то відповідно в школу, крім того, заходять працівники, ми нікого не пускаємо. Після того, як ми показали журналістські посвідчення, а Жанна Курченко пояснила, що вона мати одного із учнів, ми зайшли у заклад і відразу направились до їдальні. Тут миють посуд і тут складають посуд дітей. Тобі ж чашечки, там тарілочки тут складають, знов такі ж дири і така ж вонь. Дивіться, я навіть показала, може, якийсь би паличку, щоб ви розуміли, навіть нема чим, розуміли, що там робиться. Я з вашого... Оце такі віники у нас в школі, так? Хочеш показати? Ні, я оцім покажу, дивіться. Оцей жар вонючий, оце тут воняє і воно стоїть уже скільки років. І тут нічого не робиться, бачите? Оце жар, оце таке вонюче. Звісно, сюди будуть криси лізти. Отакі у нас відра в школі. Отака, отут у нас миють посуд. Отут у нас миють посуд. Отут у нас теж такий жар. Отут у нас, бачите, що робиться? Отут, коли миють посуд, оце все тече в підвал. І в підвалі воно тече постійно, воно не капає, воно тече постійно. І коли я задаю питання Наталі Петрівні, вона каже, це не моя робота, я не за ФОС, я по навчальному процесу. Я вважаю, що всі вчителі повинні переживати за такі віночки у нас, за своїх дітей, які тут навчаються, за Котька. Отут у нас така проводка, світла немає, світла тут немає. Отут у нас така проводка. Оце бачите, це йому, напевно, років 30, може 34, скільки, не знаю. Оце такі у нас двері. Представляєте, коли л'ється, іде сніг і дощ, що тут робиться зимою? Зимою, а діти там, ну, в столові, рядишком. Бачите, що тут робиться? Розповіла я про ситуацію із посудом, адже задекларовано лише дві кастрюлі. Що стосується посуди, тарілки всі побиті, і я думала, що це наші, школьні тарілки. Але коли почала спілкуватися з поваром, вона мені сказала, що це взагалі не школьна посуда, що вони цю посуду збирали з других шкіл, списану, тобі ж в других школах є нова посуда, а списана, оказується, з других шкіл потрошку зібрали, і вона тут у нас. Якщо, наприклад, говорити про їдальню, є, якщо я не помиляюсь, нова українська школа, агенція у нас розвитку Миколаєва, які займалися саме переоблаштуванням їдалень. І справа в тому, що по нашій школі був розроблений проект щодо ремонту саме, ну, їдальні. І, відповідно, звичайно, треба фінансування. Далі ми рушили школою. Жанна показала кабінет, до якого не могла потрапити два робочих тижня. Зайшли до кабінету інформатики. Отут була лужа, оце все одвалюється, оце, бачите, мокре, оце все, бачите, патьоки, оце все було мокре. Отут лилося постійно, отут все текло постійно. Мене преподаватель питає, чи я знаю це, а вони, чи вони знають, як діти включають, коли вони мокре. Далі отут,
Бачите, ось йдіть сюди, будь ласка. Бачите, я зараз теж трошки від... Я зажигала оці сама, тому що не було кому. Дівчата мені теж допомагали. А тепер дивіться тут стіни. Бачите? Оце все, воно сипиться. Бо воно тече. Це з криші тече. Розповідає, пацюків в цій школі бачила часто. Це приймальня, де ми знайшли Криську. Ловили Тетяну Сергіївну Криську. Да, Тетяна Сергіївна? Як ловили? Я відтягувала двері, а ви кричали і скакали. Да. Да. Ну як це так? В школі Криси. Це капець вообще, ну. Де Криска? Ой, сидить, диви, яка маленька. Капець. Так вона ж не вилазить, дивись, вона ось сидить, вона ж не вилазить. Таня, не боїться, Тетяна не Сергіївна вообще, це, вообще бігає, бачиш? Капець. Кирпичом сюди. Каким кирпичом її надала віть? Криса, так криса не боїться нічого. Подожди, ну ти її виганиш, її надо словити, вона побіжить по класам. Ну, Юля, ну що ви зробили? Її ж треба словити. Дверь закрой. Тетяна Сергіївна, дверь закрой. Закривайте двері. Від початку зйомки пройшло 15 хвилин, а працівники закладу натиснули на червону кнопку, викликали поліцію. Ми наряд поліції охорони здійснюємо тут на договірних засадах, надаємо охоронні послуги. Тут стоїть тривожна кнопка, тривожна сигналізація, виклик наряду. Що викликали, попросили подивитися ваші документи, дійсно переконати, що ви є журналістом. Все. Всього вам не перешкоджає, можете працювати далі. Директор позвонив з Києва охоронцю і сказав, щоб він Наталі Петрівні передав, щоб він викликав, вони викликали поліцію. Розібравшись із поліцейськими та отримавши телефоном згоду директора, ми рушили до підвалу. Отак все було, все засипане піском. Спускайтеся, будь ласка. Його 34 роки вигрібають цей пісок. Ось ось стіни висять. Я вам так ще покажу. Стіну я міряла, вона 25, а бачите, опалка, а до туди 58, чи що, вона просто висипається ця стіна. Які тут перепадки стук. Ось, бачите, я вилазю нагору, оце було там рівненько, оце було скільки піску. Оце пісок, Лена, скажіть, будь ласка, куди ви його брали, цей пісок? На ремонти школи. Далі показали заржавілі старі труби, дах, який протікає, та весь у дірках. Коштів, аби все це полагодити, немає, запевняє адміністрація школи. Окрім того, ми поспілкувались із технічним персоналом закладу. Працюю начебто 10 років. Ну, завжди ремонт робили ми, техпрацівники. На наші плечі все скидалось, без нас нікуди. Ми повністю все робили своїми руками і своїми силами. Моя верхня частина була, тобто залазили на величезні драбини. І я шпаклювала і білила, на всі верхні частини вилазила. І було, що перекинулась драбина, почали падати, все обійшлось, було б три трупи. Ми боїмося, що нас звільнять через те, що ми розповідаємо. Те, що повинно було приховуватись. Тобто ми також їздимо і на дачу до директора. Робимо там прибирання, капаємо, сапаємо, буває білимо, фарбуємо, прибираємо будинку. Все це робимо. Ми зателефонували директору школи номер 1 імені Олега Ольжича Миколі Матіюку. Її змітали як фоторепортера на роботу, не брали як ревізора, а запрошували для роботи, щоб вона себе реалізувала як особисті. Я їй дуже просто говорив: пані Жанно, запрошую вас до роботи для того, щоб ви свою енергію з вами перетворили в енергію. Я не забув на українську мову, як це краще звучить, але я постійно її повторю. А ось на питання, чому техпрацівники виконують ремонтні роботи, почули наступне. Як можна спитати питання, пані Жені, аналогічне. А яким чином пані Жанна побудувала хату у себе і без нічого, не клавши нічого і ніде не працювавши, маючи дві трудові книжки? І жодного разу ніде не попрацювавши певний час. Яким чином? Жанну Курченко з посади звільнено. За відновлення на робочому місці вона боротиметься у суді. А ми відслідкуємо, чи виправлять ситуацію у закладі. Євгенія Голубова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Вже четвертий день без газопостачання. В будинку на вулиці Радушній, 63/1, мікрорайоні Кульбакине, жителі двох під'їздів залишаються без газу. Немає газопостачання у 10 квартирах 5-поверхового будинку.
Вимкнули газ та наклеїли оголошення щодо проведення робіт по ремонту внутрішньобудинкового газопроводу на двері під'їзду 4 липня, говорить мешканець будинку Максим Савчук. В этот же день, вернее, позвонил 104, 104 мне сказала о том, що... Це же день я зателефонував 104. 104 мені сказали про те, що витік на 4-му поверсі, тому перекрили газ. 5-го числа ввечері, коли я передзвонив, мені сказали, що це через борги. 6-го я вже не витримав і поїхав до них на Чигирина 8. Мене послали на Нікольську 25. На Нікольській 25 була прийнята скарга з усіма наслідками. І до цих пір ніхто нічого не пояснив, не сказав, чому навіть це. Будинок на вулиці Радужній, 63/1, знаходиться на балансі комунального підприємства «Дирекція єдиного замовника «Пілот» Корабельного району. Спочатку мотивація була, що утечка. Спочатку мотивація була витік. Я звернувся до начальника ЖЕКа. Начальник ЖЕКа в плані того, що викликаєте тоді МЧС, вибиваєте двері, усуваєте витік, навіщо весь під'їзд. Максим Савчук телефонував і на гарячу лінію Державної служби України з надзвичайних ситуацій. На що був відповідь? На що була відповідь, телефонуйте 104 або їдьте в газову службу. Все. Марина Шевцова мешкає в цьому будинку лише рік. Говорить, що також телефонувала на гарячу лінію аварійно-диспетчерської служби газу. Ми дзвонили, нам сказали, що, значить, якби... Ми дзвонили, нам сказали, що, значить, якби був дзвінок в поліцію, що з 110-ї квартири відбувається якби витік газу, ось що на наступний день вони вранці приїдуть, подивляться, вони там якби повісили пломбу, повинні приїхати на наступний день перевірити, подивитися і якби включити, і 5-го вони не включили, ми дзвонили 5-го, вони приїхали пізно ввечері і тут же розвернулись і поїхали. Вийшли з приладом, перевірили, що немає запаху газу і поїхали. Ні, запаху газу і уїхали. 6 липня працівники служби газу знову приїхали до будинку, говорить Марина Шевцова. Жінки дома не було. Працівникам служби газу відчинила двері її 12-річна онука. По етажам. По поверхах підіймалися, перевірили газ в квартирах, і внучка розписалась. Вони включили плиту, перевірили, подивились і пішли. На сьогоднішній день газу в будинку немає. Включаємо вентиль. Це вентиль вимкнений, відключаємо вентиль зверху. Там я туди не взбираюсь. Має положення так закривати. Як кран закривається? Повинно бути знизу наверх. Я вже не полізу, просто ось відповідно газ відкритий. І газу немає. Марина Шевцова говорить, що вже 4 дні не готує їжу. Кипятильник купила. Ну, кипятильник купила, гріє воду. Там і вінку. Ну, я її не їм, звичайно. Ну, так буває, що хочеться в основному на роботі йому. А ввечері так чай. Все. Виконуючий обов'язки директора технічного публічного акціонерного товариства «Миколаївгаз» Олексій Рубський говорить, що публічне акціонерне товариство «Миколаївгаз» як оператор бере на себе функцію безпечного газопостачання. І тому кожного року будинки мають проходити обов'язкове планове технічне обслуговування. Ті частини газового обладнання, які знаходяться в під'їзді і на об'язці будинку і так далі, оператор може сам обслуговувати, сам перевести обслуговування цього даного газопроводу, ну при цьому відключається. В будинку перекриваються крани на воді, в будинок, відповідно, в будинок потрібно пустити газ. Коли при запуску газу люди не знаходяться в будинку або не допускають навмисне працівників «Миколаївгаз» свої квартири, є велика ймовірність вибуху. Газівники обіцяють при 100% допуску всіма мешканцями будинку працівників «Миколаївгаз» для проведення планової технічної перевірки газ включить негайно. Вікторія Андрушків, Юлія Кусткова, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні о 4-й годині ранку до Інгульського відділу поліції надійшло повідомлення про розбійний напад, який стався на вулиці Космонавтів у приміщенні Національної лотереї. Зі слів заявника, двоє невідомих, обличчя яких були скриті масками, погрожуючи адміністратору предметом, схожим на пістолет, заволоділи грошовими коштами в сумі приблизно 21 тисяча гривень. За вказаним фактом слідчими розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 3 статті 187 Кримінального кодексу України «Розбій». Санкція вказаної статті передбачає покарання в вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 12 років із конфіскацією майна. Наразі правоохоронці встановлюють особи зловмисників, тривають слідчі дії, а також поліція звертається з проханням до громадян допомогти в розкритті вказаного злочину та будь-яку корисну для слідства інформацію надавати до Інгульського відділу поліції. Ну, а ми продовжуємо наш випуск. На Миколаївщині відпочиватимуть діти з Донецької області. 26 школярів оздоровляться в Рибаківці в таборі «Орлятко». Подійшов служити.
15 днів діти перебуватимуть поза лінією розмежування. Не всі з них бачили море. Ну, якщо чесно... Ну, насправді, я жодного разу не був на морі. І вважаю, що там буде класно. Ініціювали такий відпочинок на Донеччині. Підтримали на Миколаївщині. Безкоштовно. Вчителі розповідали. Вчителі розповідали мені, запропонували. Я й погодився. 15 днів діти зі сходу України відпочиватимуть від подій на лінії розмежування. Голові обласного совету Вікторія Москаленко обратились. До голови обласної ради звернулись волонтери, які їздять в зону АТО. Зокрема, це Свинюк Людмила привезла звернення від батьків з міста Авдіївка Донецької області. Це зона розмежування, там тривають бойові дії. З проханням оздоровити 15 дітлахів. У нас 50 дітей. Хто не потрапив на оздоровлення цього разу, поїде до Рибаківки в наступну зміну. Олександр Гордієнко, Євгенія Голубова, Андрій Завородній, телевізійні новини Миколаївщини. Напередодні Дня родини в Миколаївському краєзнавчому музеї привітали багатодітні сім'ї. 15 жінок отримали звання матері-героїні. На Миколаївщині проживає 9200 багатодітних сімей. Станом на 2018 рік звання мати-героїні отримали 1368 жінок області. Цей день вкладається в поняття, що мати змогла виховати дітей до 8 років, якнайменш. І дійсно, хочу сказати, що не всі багатодітні родини отримують такий статус. Такий статус отримують тільки ті родини, які мають якийсь певний вплив і мають якесь певне значення для тієї громади, в якій вони перебувають. І громада саме вважає, що ці особи повинні мати цей статус і дійсно вони йому відповідають. Тому що ми розуміємо, що багатодітні родини вони бувають різними. Олена Банкулова приїхала на нагородження з села Ярмолівка Баштанського району. Жінці 81, виховала 5 дітей. Важко у селі, важко. Ну, не дивлячись на все, діти, кожна дитина закінчила по 10 класів і мали оці спеціальності. О, дочки мали кулінар-кондитер. Хлопці – механізатори, шофера, трактористи. О, всі працювати. Звання матері-героїні отримала сьогодні 38-річна Марина Неофітна. 5 днів тому вона народила донечку Єлизавету. Це 11-та дитина у родині. Хотіла, щоб побачили, що все-таки діти – це радість і це не так погано. І не так важко, бо можна і більше мати, бо все одно це зручно, бо вони кожен друг другу все одно допомагають. Ти все рівно всім нужен. І вже радісно жити, коли ти нужен. Поки матусь нагороджує, дітей запросили на екскурсії та майстер-класи у музеї. Вони мали змогу уявити себе первісними людьми. Вчилися різати шматочки шкіри кремінними камінцями. Острою частю камушка проводили по тому місту, поки не вийшло. Дирка, либо отрезок кусочек не вийшло. Також дітей навчали робити ляльку-зерновушку. Що ми робимо? Беремо голову куколки, вставляємо в середину мішочка, отак от, і акуратненько затягуємо, я говорила, ниточку не обрізай, отак от затягуємо. Поняли? І собираємо як трансформер. У нас внизу буде мішочок, це буде юбочка, от, і потім починаємо пришивати. У 13-річної Милослави семеро сестер та братів. Дівчинка прийшла з сестрою, аби підтримати маму. Моя мама дуже гарна, дуже чутлива. І я думаю, що вона дуже сильна, тому що виховати восьмерих дітей дуже важко. Якби я була сама, мені б було дуже сумно і я не знала, чим би мені зайнятися. А так багато дітей допомагає мамі. Для гостей співали миколаївські артисти. Пісні про родину виконував Олександр Сичов. Вічна зернина на немирущому полі життя. Родина, родина, від батька і
Наприкінці заходу матусям вручили подарунки та запросили приєднатися до екскурсії музеєм. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. 4 липня в Астані, Казахстан, завершився міжнародний шаховий фестиваль «Астана Опен 2018. Участь у фестивалі взяв шахіст з Миколаєва міжнародний гросмейстер Віталій Сивук. З якими досягненнями приїхав та які плани в українського спортсмена на найближче майбутнє, дізнавались наші журналісти. Віталію Сивуку 26 років. З них 20 він займається шахами. Привела мене бабуся в шахматний клуб на Фалеєвську. Привела мене бабуся до шахового клубу на Фалеєвську. Тобто я тоді познайомився з шахами. Одразу ж сподобалось. Тобто якось у мене не сказати, щоб прямо не було зовсім інших захоплень. Але шахи стали таким найбільшим моїм захопленням. До цього дня все так і продовжується. Сидіти, обігрувати якось там дорослих людей, які здавалось би там розумніші, але вдавалося. Тобто, можливо, тому що все-таки шахи достатньо така чесна гра, об'єктивна. На відміну від картявських ігор, немає великого елементу випадковості. Тут все залежить від тебе, так. І якщо ти грав погано, то ти можеш звинуватити у своїй поразці тільки самого себе. Тобто ти не можеш сказати, що ось там мені не пощастило, мені там судді підсудили, або там ще щось сталося. Тобто шахи у цьому плані – гра чесна і об'єктивна. Напевно, і цим також вони мене приваблюють. Лише вчора Віталій повернувся до Миколаєва з Астани. Міжнародний гросмейстер взяв участь одразу у двох турнірах шахового фестивалю. В одному я посів друге місце, у другому трошечки не вийшло і посів десяте місце. Але він був більш сильним за складом, тому я якби не вважаю це поганим результатом. Там все-таки було 150 чоловік. Турнір, у якому Віталій фінішував другим, називається «Астана Мастерс». Змагалися 10 спортсменів за круговою системою, тобто всі учасники зіграли по одній партії між собою. Не вийшла трошечки стратегія на останній тур, тобто я був лідером перед останнім туром. І в якийсь момент я переоцінив свою позицію на дошці, зіграв на перемогу. І в результаті цього зазнав образливої поразки, що не дозволило мені посісти перше місце. Тобто у випадку нічиєї я, скоріше за все, залишався би на першому місці. За словами Віталія, значно важче було виступати на першому етапі Кубку Казахстану. Там суперники визначалися за допомогою комп'ютерного жеребкування. Найцікавішою спортсмен вважає партію проти колишнього українця, а нині латвійця Ігоря Коваленка. Напевне, переломною партією на цьому турнірі для мене стала гра з переможцем. Тобто у четвертому турі якраз до цього у нас було по 3 очки з 3 можливих. Ми зустрілися між собою, я грав чорними фігурами. І в якийсь момент не зміг правильно розібрати ситуацію. Тобто я витратив занадто багато часу на розрахунок варіантів і обрав не той хід. Тобто я не помітив кращого продовження. Після чого моя позиція стала поступово погіршуватися, і у подальшому мені цю партію врятувати не вдалося, і я її програв. Тобто після цього Ігор навпаки на підйомі виграв турнір, а я залишився, скажімо, трошки далі. І у подальшому не претендував на найвищі місця. До кожного турніру необхідна підготовка. Віталій каже, у сучасних шахах не обійтися без спеціальних комп'ютерних програм. По суті, це база даних на всіх гравців у світі. І за нею потрібно дивитися партії якихось гравців, які мене цікавлять, і з комп'ютером проробляти кращу стратегію на гру. Шахи – це ж по суті як військова стратегія, тобто потрібно робити найбільш неприємні для суперника ходи, які змусять його помилитися. У Віталія Сивука є спортивна мета. На шахову корону він не зазіхає, але хоче потрапити до когорти елітних гравців. Щоб це зробити, потрібно набрати 2700 рейтингових балів. У Віталія зараз 2526. Моя задача – вдосконалювати свою гру і старатися набрати 2700 і потрапити до елітного клубу шахістів. Зробити це дуже непросто, особливо враховуючи, що конкуренція височезна. Але, принаймні, я стараюся по мірі своїх можливостей підвищувати свою кваліфікацію і сподіваюся, що у найближчому майбутньому мені вдасться цієї мети досягти. За свої чергові рейтингові бали Віталій Сивук боротиметься на наступному турнірі. Це турецька ліга, яка триватиме з 15 по 23 липня у місті Конья. Ще у 2 турнірах міжнародний гросмейстер візьме участь у серпні. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора і нехай щастить!